Медичний десант Інституту Амосова. 11 столичних кардіологів приїхали до Івано-Франківська в рамках всеукраїнського проєкту. Його започаткували півроку тому, щоб зупинити епідемію серцево-судинних катастроф. Із лекціями для сімейних лікарів та кардіологів завітали до Центральної міської лікарні. Побаченим тут приємно здивовані. В рамках цього проєкту ми оглянули вже 15 регіонів, 15 областей. І Івано-Франківська область одна з найкращих по тим логістичним даним, які стосуються лікування гострого інфаркту міокарда і ішемічної хвороби серця, тому що розпочата ця програма 3 роки тому назад, і за цей час збільшується кількість коронарографій, стентувань при гострому коронарному синдромі, імплантуються стимулятори. Поряд із теорією практика для пацієнтів в лікарні спеціалісти інституту влаштували безкоштовні консультації. Кажуть, загалом їх стан задовільний. Утім, є й такі, хто потребує не лише диспансерного нагляду. З клапанами, пороками, які формувалися не місяць і не тиждень, які є вже давно, деякі пацієнти про них знали, але оперуватися не збиралися. Є пацієнти, які дізналися вперше. Звичайно, стан цих пацієнтів уже більш складніший, і ми їм рекомендуємо хірургічне лікування. Запланували київські кардіологи і лекції для студентів місцевого медуніверситету.